Здоровий лікар – здоровий пацієнт. Нині львівські медики пробігли справжній напівмарафон. Та не лише, щоб розім'яти кісточки, а й власним прикладом показати своїм пацієнтам, що вести здоровий спосіб життя – круто. За спринтерів вболівали і журналісти «Правда тут». Вони розминаються і морально налаштовуються. За декілька хвилин розпочнеться щорічний пробіг медиків «Здоровий лікар – здорова нація». Аби лікувати хворих, насамперед лікар і сам повинен бути здоровим. Наталія братиме участь у пробігу вперше. Та у звичайному житті жінка намагається вести правильний спосіб життя. Багато рухається, дотримується дієти, уникає шкідливих звичок. А от на дистанції хоче себе випробувати. Особливо не готувалися, але все одно форму треба підтримувати. Подивимося, перший раз біжу, подивлюся, наскільки воно зможу, я чи зійду з дистанції, чи пробіжу. А далі буду вирішувати, чи треба готуватися, чи достатньо тільки того. Лікар повинен бути здоровий, для того треба й бігати. Зворотній відлік, свисток і... Лікарі ж пишаються собою, адже своїм прикладом показують пацієнтам, що активний спосіб життя – це здорово. Оскільки я медик, то я за здоровий спосіб життя, тому і пропоную всім і своїм пацієнтам, і своїм студентам відповідно займатися бігом так само. І не тільки бігом, а спортом загалом. Захід відбувається у Львові вже 5-й рік поспіль. Щоразу його організовують, аби популяризувати здоровий спосіб життя. Пропагування здорового способу життя як серед медичної спільноти, так і серед їхніх пацієнтів. І наше гасло – не біжіть до лікаря, біжіть разом з лікарем. Якщо забіг інфікує інших людей і вони почнуть бігати на регулярній основі, це буде прекрасним профілактичним методом і для серцево-судинних захворювань. І взагалі це великий перелік, це здоров'я. Участь у змаганні взяли лікарі разом з родинами, а також звичайні львів'яни, які ведуть активний та здоровий спосіб життя. Щорічний пробіг вже став доброю традицією, приуроченою до Дня медичного працівника. В медицині Львівщини багато дуже таких цікавих, яскравих традицій. І до них, власне, належить традиція проводити забіг, який агітує наших медиків організуватися, згуртуватися і дати таке повідомлення загалом всім, що за своє здоров'я треба дбати. Медики Львова і області здолали дистанції на 2 та 5 кілометрів. А от для менших учасників віком від 7 до 14 років, які у майбутньому також одягнуть білі халати, підготували трек на 100 та 500 метрів. 6, 5, 4, 3, 2, 1, побігли! Оксана Павлишин, Роман Бучко, «Правда тут».